Дружба – одна з найбільших цінностей, доступна людині. І саме про неї піде мова у нашій сьогоднішній програмі. Дружба – це не послуга, за неї не дякують. Як дитині правильно пояснити поняття дружби та справжніх друзів? Що робити, якщо ваша дитина не може знайти собі товариша, або ніхто не хоче з нею дружити? Цінні поради, які допоможуть вашій дитині, сьогодні почуйте від практичного психолога Наталії Яцини. Здавалося б, що для дитини знайти собі друга – це справа звичайна і проста. Діти істоти безпосередні, комунікабельні, відкриті, але, як показує практика, це вдається не всім. Дружба – це те поняття, якому батьки не приділяють великої уваги, вважаючи, дитину цьому вчити не треба. Що друзі у дитини з'являються самі по собі – на дитячому майданчику, в дитячому садочку, в школі. Але все ж таки дружбі треба вчити. Деякі діти дуже соціалізовані, вони без перешкод підходять до своїх однолітків, їм хочеться весь час спілкуватися, вони знайомляться, так і продовжують це спілкування. Батькам таких дітей просто пощастило. Їм залишається лише скеровувати їхнє спілкування, навчити дитині культури спілкування, як говорити, так підтримувати відносини, яким повинен бути друг, як друга заохотити, або як йому поспівчувати, якщо в нього щось не, якісь проблеми трапилися. Тобто проводити такі виховні бесіди, які обов'язково потрібні соціально активній дитині. А що ж робити, якщо ваша дитина вже ходить в садочок, в школу, вона приходить і весь час сама, і коли ви запитуєте, чому ти між таким не товаришуєш, вона говорить, та всі погані, всі тільки від мене щось хочуть, я не маю з ким дружити. Так? Це вже є проблема. Цій дитині треба допомогти. Спочатку з'ясуйте, чому немає цих друзів. Тому що у багатьох дітей проблема виявляється лише в тому, що вони бояться познайомитися. Тобто зав'язати оці стосунки, перший етап. Інші погані, здається. Так. Можливо, у дитини був якийсь такий негативний досвід знайомства, так? І це якби так поставило перегороду, да, яку треба допомогти дитині подолати. Що можна в цьому випадку зробити? Ну, можна запрошувати на прогулянки в парк чи на якісь екскурсії, так, додому в гості, якусь дитину. Да? Для початку це повинна бути одна дитина, щоб знову ж таки уникнути ситуації третій зайвий. То хай вона спробує під вашим наглядом поспілкуватися з однією дитиною, так, запропонуйте їм якусь програму культурну. Можете влаштувати дітям, своїй дитині невеличке свято, так, на якесь дитяче свято, де запросити 5-6 дітей, приготувати їм частування смачненьке, діти люблять це, але це свято повинно бути з іграми, конкурсами, так, де діти можуть себе проявити, бути в активному спілкуванні. Звичайно, що такі відносини, які починаються від там з розваг, і от там мама смачно готує, да, у тебе смачно там пригощають вдома, так? Ну, тобто не хотілося, да, щоб так починалися стосунки. Зазвичай вони не бувають кріпкими, такі стосунки. Але як перший етап, як тренування знайомства для вашої дитини, такі свята треба влаштовувати. Пам'ятайте, що діти не народжуються з набутими навичками спілкування. Але спілкування є необхідною і, можна сказати, основною умовою соціалізації дитини для того, щоб вона була надалі успішною у житті і вміла будувати конструктивні відносини з людьми. Тому навичкам спілкування треба вчити, культурі спілкування треба вчити. Треба пояснити дитині, яку значну роль відіграють друзі у житті. Так, що вони допомагають, що вони підтримують і так далі на протязі всього життя. І деякі друзі, які з'являються в дитинстві, вони супроводжують нас на протязі всього життя. Дуже важливо, як відносяться до друзів у родині, у сім'ї. Якщо дитина вдома чує, що друзів, справжніх друзів не буває, вони тільки для того, щоб використовувати там, їх, або вони весь час бажають нас використати. Так? Якщо дитина з дитинства чує такі слова, то вона втратить віру у добрі взаємини з людьми на все життя. Тобто треба говорити, що друзі не потрібні, друзі для підтримки. Ну і так далі.
Треба забезпечити можливість дитині, де дитина буде знайомитися зі своїми однолітками, підтримувати відносини. Тобто, якщо у дитини розписаний час, вона відвідує багато гуртків, школа, секції і так далі, у неї просто немає можливості десь спілкуватися. Так, ми позбавляємо дитину розкоші спілкування. Тому вільний час у неї повинен бути обов'язково. Гуртки і секції – це добре для того, щоб дитина могла досягти успіху в якійсь певної сфері, да? Але спілкування для дітей дуже важливе, особливо для підлітків. Так? У них спілкування є основним видом діяльності, і якщо його не реалізовувати, вони відчувають себе одинокими і дискомфорт відчувають. Що робити, якщо дитині не вдається знайти собі друзів? Якщо дитині не вдається налагоджувати добрі відносини з однолітками, я рекомендую поспостерігати за дитиною, як вона себе веде у товаристві тих же однолітків. Якщо вона постійно вимагає до себе уваги, якщо вона не приймає правил гри, да, якщо вони грають, да, вона не виконує цих правил, якщо вона не вміє програвати, постійно капризує, то така дитина з часом стане ізольованою, діти почнуть її уникати. Тобто вона складає для них лише проблеми. Тому з цією дитиною вам треба поговорити, проводити таку роботу, розповідати, як поводити себе з іншими дітьми, чому вони реагують так, коли ти вимагаєш від них тільки для себе уваги. Так? Також увагу треба приділяти всім у товаристві. Тобто тут вже треба добре попрацювати з дитиною над її культурою поведінки і над культурою спілкування. Вибирати друзів дитина повинна сама, забороняти їй не можна, але треба проводити з нею бесіди по тому, який це справжній друг, як він спілкується, да, що друг повинен підтримувати, не вимагати уваги тільки для себе, тобто повинна двосторонній бути такий контакт, і з часом дитина почне розуміти, да, коли відносини щирі, а коли її просто використовують або нею просто маніпулюють. Тобто навчити дитину відкидати оцих не друзів, а так званих приятелів або маніпуляторів. Це все прийде з часом. Всі діти різні, у них різні психологічні особливості, різний характер. Да? Є діти активні, а є діти більш пасивні, замкнуті. Таким дітям, звичайно, налагоджувати контакт дуже важко, але якщо ти в дитячому колективі, то тоді батькам треба звернутися до допомоги до класного керівника чи вихователя, щоб дитину залучали більше до різних програм, там в різних конкурсів, що вона приймала участь, то що займала певне місце у класі, там в неї були, допустим, виконання якихось доручень, тобто щоб якесь значення вона все-таки відігравала, і тоді діти її помітять, і вона не буде ізольованою. І так само і з цією дитиною треба теж говорити про спілкування, да, для чого потрібне спілкування і як саме, щоб воно було ефективне, це спілкування. Чи дитина не почувала себе одинокою? Все одно діти, вони бувають жорстокими по відношенню. Бувають, особливо, коли якісь діти хочуть зайняти лідерські позиції, вони починають принижувати таких, ну, тобто, щоб відчувати свою, так би сказати, силу, да, владу, починають когось принижувати. Тоді все-таки тоді до дорослих треба звернутися за допомогою, щоб вони допомогли знайти вирішення такої конфліктної ситуації. І взагалі, коли дитина спілкується з ким-небудь, батькам треба поговорювати, які у них виникають проблеми при спілкуванні, як вони виходять із конфліктних ситуацій. Тобто прям розігрувати такі ситуації, як би ти зробив, а як би я зробила, ось моя думка, яка твоя думка. Щоб дитина вміла вирішувати проблеми, виходити з конфліктних ситуацій. Це дуже важливо, особливо у підлітковому віці. Дуже гарно поняття дружби показати на власному досвіді. Якщо у вас є друг, да, чи у мами подруга, якою ви недавно товаришуєте, типу, ось ми обговорюємо радісні проблеми, ми обговорюємо наші проблеми, підтримуємо один одному, там, говоримо слова підтримки, це дуже важливо дитину навчити її висловлювати оцю підтримку. Там, нічого, наступного разу в тебе вийде краще, там, ти молодець, я тебе розумію, так, отакими словами навчити, щоб вони могли говорити і підтримувати, вміли показати оцю свою підтримку і розуміння.
Як дитині знайти нових друзів у випадку, якщо сім'я змінила місце проживання? Коли батьки, сім'я змінює місце проживання, так, і дитина повинна змінити дитячий садок чи школу, так, для неї це дуже важко, це стрес, треба поміняти друзів. По-перше, вона звикає до тих, які в неї були, вона за ними сумує, і нових друзів вона порівнює з тими, да, і не завжди він це на користь цих нових друзів. Тому в такій ситуації теж батькам треба допомогти дитині, познайомитися, завести оцих, коло знайомства, так, знову ж ті самі, і щоб дитина відвідувала якісь гуртки, чи щоб вони запрошувала додому своїх однокласників, друзів, так, тут можна сказати, навести таку цитату із мультика «Троє з Простоквашино», коли папа, тато говорив, да, в домі повинні водитися кошки, собаки і різні приятелі, тому обов'язково треба, щоб друзі приходили додому. Не забороняти дитині запрошувати інших дітей. І тоді, якщо вони вже почнуть спілкуватися ближче з новими однокласниками, з часом все налагодиться. Не бійтеся випускати свою дитину у дитячий світ. Як би вам не хотілося її відсторонити від шкідливого впливу соціуму, да, шкідливого впливу вулиці, якихось там хуліганів і так далі, все, з часом дитина все рівно опиниться в соціумі. Це такий закон життя. І тут дуже важливо, щоб одним із кращих друзів для дитини були саме ви, батьки, які зможуть її порадити, підтримати, і щоб вона вам довіряла, розповідала про свої проблеми. Як ще сказав Конфуцій, немає нічого кращого видовища, ніж дитина, яка впевнено крокує дорогою життя після того, якою вказали їй шлях. Сподіваємось, поради, які ви почули, допоможуть вашій дитині не бути самотньою. Адже дружба – це невід'ємна частина нашого життя, і її потрібно цінувати. Ви дивились програму «Проза життя». До наступних зустрічей на телеканалі «Лубни».